Чи бувало у вас таке, що ви не можете в Луцьку перейти дорогу, тому що вам перекривають видимість неправильно припарковані автомобілі? Зі мною часто трапляються такі ситуації, і зараз їх можна вирішити за допомогою інспекторів з паркування, які почали працювати у нашому місті. Власне, як вони працюють, що роблять, як їм це вдається, дізнаємося сьогодні у директорки департаменту муніципальної варти Юлії Сиротинської, а також інспектора з паркування Костянтина Губаша. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вітати вас в нашій студії. Ну от, власне, так виглядає інспектор той, який буде штрафувати саме тих людей, які порушили правила паркування. Можете прокоментувати абсолютно все, що зараз є в руках? І от на так, саме так виглядають на території міста Луцька безпосередньо інспектори з паркування, які ми запустили тиждень тому, які вже працюють по території міста. Вони знаходяться і одягнуті у форму відповідного зразка. На них є спеціально відбиваючий жилет-маніжка, щоб його було видно і в темну, і світлу пору доби обов'язково. Наявна камера GoPro, на яку здійснюється сама фіксація відповідних правопорушень, які є доказовою базою у відповідних речах. Шеврони, наш нагрудний жетон, який є встановленого зразку, а також фамілія. У руках нашого інспектора знаходиться безпосередньо планшет, відповідно до якого здійснюється фіксація правопорушення і відбувається передача через відповідну систему. Це в електронну базу? Так, в електронну базу. Він зв'язаний з такою, з таким портативним принтером, з якого здійснюється друк безпосередньо постанови про притягнення адміністративної відповідальності або ж саме повідомлення, якщо водія немає на місці. І якщо, наприклад, автомобіль припаркований з порушеннями, саме про які ви казали, тобто пішохідна зона, знак пішохідного переходу на самому ньому, або занадто близько, або до повороту, або до відповідних речей, відповідний пристрій, який здійснює, він є сертифікований, з якою відстаню стоїть, для того, щоб можна було це вписати у відповідну доказову базу, для того, щоб цю постанову потім можна було довести, навіть якщо особа захоче там її оскаржити. А якщо водія немає на місці, чи практикуєте так, як в американських фільмах, лишати під... З 23 вересня вже це дозволено. З 23 вересня 2018 року, в разі, якщо автомобіль припаркований і відсутній водій, повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності залишається під склом. Уже потім наші інспектори виносять постанову, яка направляється водію. У відповідності є автотранспортний засіб, він зареєстрований на Іванова Івана Івановича. І Іванову Івану Івановичу відправляють таке повідомлення. Зараз буде багато питань стосовно того, а він не був за кермом, була зовсім інша особа, чи ще відповідні речі. Тоді така особа може принести відповідні докази і ту особу, ту особу, яка каже, от такого-то числа, от такій-то годині кермував я. І, наприклад, в відповідності вже до адміністративного законодавства розглядається справа і буде постанова винесена безпосередньо на особу. А випадки вже були, коли залишали в склоочисниках все ж таки виписку про штраф, і люди казали, я її не бачила, вітром здуло? Ні, ще такого не було. Була інша ситуація, що, наприклад, автомобіль зареєстрований на юридичну особу, вказаний керівник особи, з'явилися люди, які, з'явився сам керівник, каже, я не перебував відповідно за кермом, був водій, надали дані на водія, і постанова була винесена безпосередньо на водія, керманича того, який порушив правила дорожнього руху. Кості, як вам працюється? Чому ви вибрали для себе цю професію? І взагалі, чи є труднощі, чи навпаки, все так гарно? Робота є дуже цікавою, дуже приємно бути частинкою змін в нашому місці і приносити користь дійсно не для водіїв і для пішоходів. Тому що дуже багато несумлінних водіїв, які створюють перешкоду як пішоходам, так і громадському транспорту. Тому що громадський транспорт як блокується, так він і уповільнюється значно через те, що автомобілі дуже-дуже багато в центрі стоять з порушенням. Де найбільше, до речі, проблем? Найбільш проблемний взагалом центр. Зараз там спостерігається буквально декілька днів, як ми працюємо. Вже спостерігається така позитивна динаміка. Водії дуже позитивно реагують. Ті водії, які, звичайно, не порушують.
позитивно. Чи не здається вам, що тут треба копати глибше? Ну, реально, люди паркуються так, значна частина неблагосовісно, не звертають уваги, ну, але більшість все-таки паркуються, бо нема де. Проблема з парковками в нашому місті існує. Реально їх не так багато. І тут треба починати, напевно, було б ще або комплексно підходити, я б так сказала. Ну, я задам питання. Скажіть, будь ласка, а проблеми з парковкою, наприклад, в місті Прага немає? Не знаю, я в Празі не була. Ну, ось Прага, Мадрид – це міста, які побудовані, вони є старі міста, вони дуже вузькі. Чомусь, коли ми приїжджаємо в такі міста, ми розуміємо формат того, що нам треба знайти місце для парковки, бо в іншому випадку штраф буде до 400 євро. Ну, нам же ж не важко знайти парковку або знайти її платну, поставити свій автомобіль для того, щоб на нього не поставили, наприклад, блокератор на колеса або його не евакуювали. Проблема з паркуванням є на всій території, не тільки міста, а взагалі світу, тому що міста ростуть, урбанізація збільшується, кількість автомобілів збільшується, уже зараз один автомобіль в сім'ї – це є норма, два – це вже, якщо чоловік-дружина працює відповідно, ну, ми ж це розуміємо. Тому питання стосовно парковок, так їх будуть переводити ці частини у відповідність і обладнювати паркоматами. Плюс впродовж найближчих 3 місяців місто буде покрите відповідним полотном, так називають, ну, так кажучи, де буде встановлено місця для паркування звідки до звідки. Визначені місця, де будуть паркуватися відповідно до законодавства інваліди, бо місця мають бути для людей з обмеженими відповідно можливостями, де вони мають паркуватися, будуть розставлені додатково знаки, тобто цей підхід буде комплексний. На даний момент ніхто зараз не штрафує, наприклад, за, ну, там, бо не було де стати. Ну, пробачте мене, коли, наприклад, автомобіль стоїть на пішохідному, коли він стоїть напроти буквально вашої студії при виїзді одностороннього руху, і він стоїть на самому повороті, коли він стоїть просто під знаком, коли, наприклад, рухаєшся по вулиці, і він перекрив повністю рух, наприклад, на Винниченка біля мосту заїхав автомобіль прямо на тротуар, і ви, і мама з візочком має виходити на проїжджу частину. Скажіть, це лінь чи відсутність парковочного місця? Я думаю, це лінь водія. Можливо, а не знання ПДР. Ну, до речі, можу вам сказати так, тому що в перший день ми, як вийшли штрафувати, дуже багато. Я ж тільки почала їздити. Ну, а як же ж ви їздите, не знаючи ПДР? Я їх навчуся згодом. Ну, цікава система. Ну, мені здається, що ця система пришвидшить навчання. Я думаю, так. Варто уточнити, яка сума штрафів коливається, від якої до якої? Чи це справді налякає людей? Від 255 гривень до 510. І є так званий пільговий період, коли впродовж 10 днів з моменту винесення і отримання постанови можна сплатити 50%. Угу. Тобто, якщо ви отримали штраф на 510, ну, набагато, це уже законодавець прописав, щоб люди були законослухняні і більш свідомі. Для того, щоб потім не стягувати через органи виконавчої влади, для того, щоб потім той самий автомобіль, якщо цих штрафів буде багато, відповідно, там, ну, інші адміністративні заходи не вживати, щоб навпаки сплачували. І в нас зараз платять по пільговому періоді. В перший день платили, коли вже отримували повідомлення, тому що повідомлення місця куди, як, за яких умов потрібно заплатити ці кошти. А от такі радикальні методи, як блокування колеса і евакуатор, коли вони спрацьовують? Евакуація у нас запрацює, ми плануємо на осінь, тому що ми над цим працюємо, треба відповідний майданчик, треба відповідно... Ну, в контексті розмови ми переконали наших керманичів міста, що для такого міста, як Луцьк, є недоцільно придбати дороговартісний евакуатор, тому що це затрати для міста, можна обійтися трішечки іншими способами. От ми їздили на конференцію, і одне з методик вирішень запропонувало міністерство, поки що це новинка, ми ще її поки
прибережемо, якому форматі можна працювати для того, щоб невеликі міста не витрачали шалені кошти, тому що крім того, що купити евакуатор, треба, щоб була спеціалізована людина, яка буде їздити, вона має мати відповідні документи, вона має бути, ну ми ж розуміємо, що це не Київ, і в нас в день не буде 15-20 евакуацій, а брати у штат людину, яка буде, ну її треба порівнювати, поєднувати ще якісь, ну це не зовсім доцільно, не зовсім правильно, ми ж це розуміємо. А блокератори? Це не дозволено на даному моменті і на даному етапі, тому ще ця практика не застосовується на території України. Скільки в нас зараз працює інспекторів у Луцьку? На даний момент 3. В яких регіонах? Районах. Районах міста їх можна зустріти? Кругом. Тобто у нас є зараз напрацьовані маршрути, Костянтин зараз якраз займається інтерактивною картою, він наносить на нашу карту міста усі знаки, де відповідно розміщені, аналіз ми робимо автоматично, коли наші хлопці виходять, тобто вони це фіксують, скільки автомобілів, який період, доцільність, недоцільність, а завтрашнього дня почнуть штрафувати уже біля ринків. Тому а біля ринків ще не була? Ще ми не були у відповідних речах, ми сьогодні і на своїй сторінці Фейсбук розміщуємо цю інформацію. Перше, що як потрібно паркуватися. Друге, у нас біля завокзального ринку є обладнаний уже паркомат. І штрафи передбачені, якщо ви не оплатили за парковку, котра там знаходиться безпосередньо, будуть теж накладатися відповідні стягнення. Там у нас розміщені знаки. Ми всі знаємо, що зі сторони вулиці Кравчука вздовж ринку взагалі практично проїхати не можна. Тому наші хлопці завтра розпочнуть роботу і в такому ж теж форматі. А якщо говорити про виписку штрафу і, наприклад, про евакуатор, коли застосовується перше, коли застосовується друге, за яких обставин? В першу чергу це коли перекриття є відповідно проїзду для спеціалізованої техніки. Це перша черга. Тобто ми розуміємо, коли не може проїхати швидка, заблокований, наприклад, в'їзд в двір, заблоковано для спеціальних спеціалізованих служб. Це є грубі порушення. Тоді евакуатор працює. Так. Скільки часу дається людині на те, щоб вона сплатила штраф за неправильне паркування? По пільговому періоді 10 днів. А далі вона має відповідно, вже встановлено з норм законодавства, тобто є період пільговий 10 днів, і після нього вже обраховується, якщо не помиляюся, 14 днів, або вже ми будемо подавати на стягнення відповідно, до виконавчої. Костя, якщо говорити все ж таки про неправильність паркування, що найчастіше ви бачите? Це десь біля пішохідного переходу, це просто перекриття вулиці. Що найчастіше трапляється? Найбільш поширені правопорушення – це саме дорожні знаки. 3.34 зупинка заборонена. Так. Порушення правил зупинки стоянки, що стосується тротуару, де залишається для руху пішоходів менше 2 метрів, зупинка біля пішохідного переходу, а також біля перехрестя та виїзду з прилеглої території. Там дозволяється 10 метрів і більше 10 метрів зупинка. А водії зупиняють за 2-3 метри. І чим створюють суттєву перешкоду дорожньому руху? Так як водії, які виїжджають з перехрестя або з прилеглої території, це їм значно обмежує видимість, і вони тим самим створюють аварійну ситуацію. У вас завтра чекає плідний день, якщо ви працюватимете завтра біля ринку. Я вже можу передбачити реакції людей, яких ви будете штрафувати. Як ви боретеся із хамством? Тому що воно, я впевнена, що буває в вашій роботі. Як не переступити ту межу, де потрібно буде все-таки відповідати всім нормам інспектора поліції, який повинен бути толерантним із всіма? Так, дійсно, є і водії, які спілкуються не дуже толерантно, але в нас всі інспектори є стресостійкими, вони спілкуються завжди толерантно і тільки в межах закону. А якщо говорити про порушників, з вашого досвіду тижневого, хто найчастіше порушує – жінки чи чоловіки? Риторичне питання. Тут такої статистики конкретної немає. Більшість все-таки водіїв – чоловіки, я б сказав, що все-таки чоловіки порушують.
А чи знають вони, коли ви їм починаєте пояснювати, що ви порушили, чи все ж таки вони розуміють, що вони порушили правила дорожнього руху, чи вони починають говорити, я не знав, я там, наприклад, забувся, що такі є пункти, чи ні, чи все ж таки розуміють, що вони вчинили неправильно? Дійсно, я такі водії. Які не знають, так? У мене був такий випадок, що я на один автомобіль виносив дві постанови, і тільки вже на третю водій підійшов і запитав, а що ж це я все-таки порушую? Хочу дізнатися для себе, бо я плачу, але не можу зрозуміти, що саме я порушую. Тому доцільно роз'яснити людині, що він порушує, де можна зупинятись, які правила зупинки стоянки, щоб водій пригадав для себе і більше йому не приходилось сплачувати такі штрафи. Якщо повторно будете, наприклад, через тиждень ту ж саму людину штрафувати, що це буде означати? Збільшення вартості штрафу? Так. Перший раз це мінімальний тариф, я так розумію. Так, як визначає це Кодекс про адміністративні правопорушення. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. А нехай у вас буде поменше роботи, і нехай все-таки наші водії будуть толерантними по відношенню і до пішоходів, і до інших водіїв. А з нами були інспектор та директорка департаменту муніципальної варти нашого міста.